Якщо сім'я переїхала, людина переїхала, змінила місце проживання в зв'язку з воєнними діями, в зв'язку з окупацією певних територій і змінила місце проживання, вона знову ж таки приходить до органу соціального захисту населення за місцем фактичного проживання, або якщо це, ну, ми кажемо про Чернігів, але є можливість по районах звернутися до старостатів, звернутися до ЦНАПів, безпосередньо, де людина проживає, вона звертається, по-перше, за довідкою внутрішньо переміщеної особи, і, по-друге, за призначенням допомоги на проживання. Допомога на проживання наразі виплачується внутрішньо переміщеним особам в разі, якщо територія, з якої вони перемістились, входить до переліку до переліку територіальних громад, які визначені наказом реінтеграції, де проводяться активні бойові дії або територія знаходиться в окупації. Ну, якщо казати про Чернігівську область, то в нас в липні місяці, в липні, серпні збільшилася навіть по Чернігівській області кількість внутрішньо переміщених осіб, які приїхали з Новгород-Сіверського, Городнянського, Корюківського, Семенівського, Сновської територіальної громади. Тобто ці громади війшли і вони, на жаль, і сьогодні в даному переліку, і люди з цих територіальних громад, якщо змінили місце проживання, приїхали, ну, наприклад, до Чернігова, до Ніжина, вони вже будуть вважатись внутрішньо переміщеними особами. І також в цьому році додавалась така категорія, якщо у людей зруйноване житло, то вони також, і вони вимушено перемістились навіть у нас з Бобровиці до іншого мікрорайону міста, підтверджуючи документи, що в них зруйноване житло або житло непридатне для проживання, вони також мають статус внутрішньо переміщеної особи. Розмір допомоги становить 2000 гривень на особу, на дітей та на осіб з інвалідністю 3000 гривень на місяць. Ну, тобто така сума в залежності від статусу особи, вона вираховується і виплачується щомісячно кожній особі окремо.